Американські демократи офіційно висунули на другий президентський термін чинного президента Барака Обаму у місті Шарлотт у Північній Кароліні. У промові до виборців економічний план свого опонента, кандидата від республіканців Міта Ромні, Обама скритикував надто його намір скоротити федеральний бюджет. Обіцяв натомість протягом 4 років створити 1 мільйон робочих місць, до 2020-го удвічі зменшити експорт нафти і протягом 10 років скоротити бюджетний дефіцит на 4 трильйони доларів. Наші проблеми можна вирішити. Виклики, що стоять перед нами, подолати. Можливо, наш шлях важкий, але він правильний. І я закликаю вас обрати саме таке майбутнє. Я прошу вас згуртуватися довкола важливих завдань, які треба виконати заради нашої країни. Пріоритети – промисловість, енергетика, освіта, національна безпека та скорочення дефіциту бюджету.